Історичний максимум. Ціни на бензин в Україні б'ють всі рекорди. На найбільших мережевих АЗС вартість 95-го осягнула 60 гривень. Диспаливо продають на 3 гривні дешевше. Додам, що вартість у менших мережах суттєво різниця. Ціна на 95-й стартує від 52 гривень за літр. Тож чому така різниця? Що буде з цінами на пальне найближчим часом? Про це розпитаю Геннадія Рябцева, експерта ринку нафтопродуктів та питань енергетики. Я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Отже, на найпопулярніших мережевих АЗС ціна 95-го вже становить 60 гривень і більше. Вартість повзе вгору останні кілька тижнів. З чим це пов'язано і чи виправданий такий стрибок цін? Ну, по-перше, там ніякого стрибка цін немає, просто потрошку піднімаються ціни в окремих мережах. Не в усіх мережах, в окремих мережах йдеться про перевищення 60 гривневої позначки. Усі інші мережі пропонують паливо нижче 60 гривень. Але це подорожчання, воно є об'єктивним, тому що воно було пов'язано насамперед із здешевленням гривні. А оскільки все паливо зараз закуповується, завозиться через західний кордон, закуповується в європейських державах, то власне, ось в структурі роздрібної ціни дуже висока частка саме ось цього самого курсу, тому що і акцизний податок у нас в євро за курсом Нацбанку сплачується, і закуповується все це, знову ж таки, на європейському ринку, і знову ж таки, для цього потрібно гривню перевести в долар. То, звісно, що за таких умов цілком об'єктивно ми бачимо зростання вартості одного з трьох основних видів нафтопродуктів в Україні. Якщо казати про інші види палива, то дизельне паливо, ми бачимо навіть в окремих мережах, воно здешевшало впродовж минулого тижня. В інших мережах змінення цін не суттєве. А щодо скрапленого газу, нафтового газу, то він здешевшав суттєво. І це дешевшення, скоріш за все, триватиме, тому що є надлишок ресурсу, який вивільнився після закінчення опалювального сезону в Європі, тому що пропан-бутан в Європі, зокрема в Польщі, використовується традиційно як котельне паливо. Тому зараз більше цього ресурсу в Україні буде, і відповідно ціни на нього зменшуватимуться. Це означає, що буде більше споживачів цього ресурсу, це буде означати, що більше автомобілістів будуть переходити на цей вид палива сезонно, це означає, що менше буде реалізовуватися бензину, отже і операторам бензиновим не буде ніякого сенсу в подальшому піднімати ціни для того, щоб зменшити кількість обсяги реалізації. Цього ніхто не буде робити, тому не про які стрибки зараз мова не йде. Йде мова про об'єктивне підвищення, яке було зумовлене здешевленням національної валюти, яке припиниться це здорожчання найближчими тижнями і може навіть зміниться на несхідний тренд. А підвищення акцизу на пальне, яке вже планують в уряді, може і вплинути і на підвищення ціни? Зараз ні, тому що в уряді лише планують. Цей законопроект ще навіть не поданий до Верховної Ради України, наскільки мені відомо. І крім того, якщо він навіть і буде поданий, буде розглянутий, то відповідне змінення акцизного податку можливе лише з 1 липня. А з урахуванням того, що там потрібні будуть ще й певні організаційні заходи вжиті, зокрема органами виконавчої влади, то, скоріш за все, мова піде лише про серпень місяць. І до серпня ще багато чого може відбутися, в тому числі і зниження вартості палива на українських заправках. І на завершення нашої розмови коротко. А що у нашого ворога Росії в зв'язку з ударами нашими безпілотниками по НПЗ? Як у них з бензином? Ну, ще мінус 3 мільйони тонн
первинного перероблення нафти після атак невідомих добрих дронів на Рязанський НПЗ. Ну, в цілому це мінус 31 вже мільйон тонн, якщо в річному вираженні. І це лише ті втрати, які точно підтверджені, які точно відбудуться. Тобто Росія недоотримує десь близько 18 мільйонів тонн бензину і дизельного палива, може навіть і більше. Знову ж таки, тут все залежить від того, що насправді і як насправді пошкоджене. Дуже мало інформації стосовно цього. Але в будь-якому разі ці втрати майже вдвічі більше, ніж річне споживання відповідних нафтопродуктів Україною. Тому там також наслідки можуть бути достатньо суттєвими. Головне, щоб не зупиняти ці атаки. Якщо буде вибито десь 15-20 установок, то Російська Федерація може перетворитися з країни бензоколонки на країну-імпортер бензину. Пане Геннадію, дякую за приємні прогнози для наших ворогів і за цю розмову. Це був Геннадій Рябцев, експерт ринку нафтопродуктів та енергетичних питань.